We zijn aangekomen bij het Journality Center. Ja, het is ter ere van onze vrienden. Allora, Mecen. Mensen, ja. Дорогі друзі, шановні колеги, сьогодні ми зібралися на національній спілці журналістів України, аби вшанувати пам'ять Альони Храмової та Євгена Кармазіна, наших колег, журналістів телеканалу Freedom, які, виконуючи свій професійний обов'язок, загинули від російського дрону у місті Краматорськ 23 жовтня 2025 року. Ми тут, аби пригадати яскраві та теплі моменти, які пов'язують з Альоною та Євгеном, практично, напевно, кожного, хто присутній у цій залі. Але ми тут також і для того, аби відзначити важливу роль наших колег у журналістиці і передати їх ріднім державні та галузеві нагороди. На жаль, посмертно. Пропоную вшанувати пам'ять Альони Храмової та Євгена Кармазіна хвилиною мовчання. Згідно з указом Президента України від 15 листопада 2025 року номер 747, за вагомий особистий внесок у розвиток телебачення, радіомовлення і зв'язку в Україні, високий професіоналізм і самовідданість, виявлені під час висвітлення подій повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, багаторічну сумлінну працю нагороджено орденом за заслуги 3-го ступеню. Губанову Олену Вікторівну, кореспондента відділу редакції Державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» посмертно. Нагороду отримали друг та адвокат родини Віталій Митник. Кармазіна Євгена Олександровича, телеоператора відділу редакції Державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» посмертно. Нагороду отримає батько Олександр Кармазін. Дякую. Спеціальна відзнака Національна премія за захист свободи слова імені Ігоря Лубченка нагороджується Альона Грамова, Альона Губанова у нас посмертно за професійну хоробрість, вагомий внесок у висвітлення російсько-української війни та відданість журналістському покликанню ціною власного життя. Спеціальною відзнакою Національної спілки журналістів України премії імені Ігоря Лубченка нагороджується Євген Кармазін, і нагороду отримує батько Олександр. Дякуємо, пане Сергію. Пане Олександре, можливо, декілька слів ви хотіли би сказати? Мы воспитали так нашего сына, но он очень открытым, отзывчивым, добрым человеком, честным. И я горжусь, что он стал таким. Да, он отдавался полностью работе, любил свою работу, любил, уважал коллегу свою Аленку. Они были одной командой, одним целым, понимали друг друга с полуслова буквально. Попадали в разные ситуации, там и под обстрелы, и все. Но они были очень, не знаю, бесстрашными, наверное. Хотя страх есть у всех, понятно, но они делали свою работу, и я не мог, сколько раз говорил сыну, что Женя, можно работать в более спокойной обстановке. Но он все время мне говорил, что нет, я должен быть там. Это, не знаю, драйв, наверное, какой-то. Они любили свою работу. И так вместе ушли в один мир. Русня забрала у меня сына, но память забрать они не могут. Он все время со мной, в моем сердце. В нашей семье, я всегда чувствовал его давно. Всегда рядом.
загибелю Альони і Бена 100% стало менше посмішок і добра в цьому світі. І тому я дуже прошу, що коли ви згадуєте про них, і коли ми у себе на роботі згадуємо, щоб ми робили це з посмішкою, щоб її збалансувати в світі, і це добро збалансувати в світі, тому що саме добро і посмішка в нас Рустам не забере. Мы знаем, как они важны для журналистов, для людей, что показывают, что там происходит там на самом интересном месте. Но мы тоже очень хорошо знаем, как они были добры. Они не только работали. Они помогали людям там, где они могли. Мы это видели с нашими глазами. Это очень хорошо чувствовали. Завсегда помнят наши самые лучшие друзья. Ik vond het echt super pittig, maar ik heb wel kunnen zeggen, min of meer wat ik wou zeggen. Ik denk dat het wel overgekomen is. Dat is zeker. Je was stil. Alexander, die hoorde ik zelfs. Toen hoorde je. Dus het verhaal eerst binnenkomen. That's the way we have this.